район. Там стоїть стела «Центр України». Географічно. Гарно. Так що це зовсім від нас поруч. Так що ми в самому центрі, не тільки України, там, ну, не тільки Черкащини, а й України. Бо взагалі це Черкаська область. Так що до цього приморемося, сьогодні виступали. Що можна сказати? Ви приїхали у Буки. Їх є двоє. Є Буки, Київська область, інтернет всіх плутає. Всі їдуть в одні Буки, бачите, і зоопарк, і парк, і храм, і каньйон, все хоч на одній купці. Але я кажу, ви не вірте інтернету, бо він вас обмане. Коли самі сталися дуже розумні і дуже широкий інтернет почав працювати, тому нас зробили Буцьким каньйоном. Ну, ми вже розумні, хоча каньйон це іноземне слово, це не українське, і що воно означає? Урвище, так? Ну, воно не урвище, там щось це щось інородне. Але будемо вже так, як є, ми живемо в цьому часі. Тепер про річку. Чому всі сюди їдуть? Бо є вода, є скелі, є ліс. Це краса не рукотворна, це природня краса. Вона утворилася, почала утворюватися ще 3,5 мільярди років тому. В часи археїцької ери, коли вирували вулкани, коли земна кора рухалася туди-сюди, все розломувалося, розколювалося, горіло, палало. Що тут відбувалося, трясло, це просто лише Бог знає, коли він створював цю землю. Але це все тут було, і виходить, що Україна стоїть на українському кристалічному щиті. Український кристалічний щит – це курс географії, ми маємо знати, в школу ходили всі. Український кристалічний щит, тому він дуже глибоко залягає під землею, і майже вся Україна на ньому стоїть. Якщо десь відбуваються землетруси, у нас руйнівних землетрусів не буває, бувають лише відголоски, бо цей щит, він хвилю стримує. От якраз цей кристалічний щит на нашій території, в нашому селі, тільки в нашому, десь місцями ще по всій Україні він виступає. От Південний Буг, є ще Житомирщина, ну там не такі скелі високі, далі ми прийдемо, тут будуть дуже високі скелі. І от саме тут ця десь вершина тої підземної гори скелі, вона виходить в нашому селі. Але так як мільйони років минали, мільйони і мільйони, все одно землетруси були, все одно земна кора рухалася, щось десь наповзало, що льодовик сунувся, воно все тут теж розколювалося. І розколена утворилася на цій верхівці підземної скелі, але поверх нашої землі. І ця розколена знайшла водичку. І пішла туди річечка. Річечка наша Львівський Тікич. Вона тягнеться із Вінницької області, вона бере початок в Оратівському районі Вінницької області. І пробігаючи, вона взагалі рівнина, повністю рівнина. І тому, що Львівський Тікич називається, це вже сучасна його назва. Взагалі це була зовсім інша назва цієї річки, бо вона не гірська. Гірський характер вона має тільки в нашому селі. Водопади, вир, це все тільки в нашому селі. Вверх по річці, вниз по річці. Тиха, спокійна, верби, очерети, травичка, тиха, спокійна, біжить собі, гріється на сонечку, нікого не зачіпає. Доходячи до Антонівки, починає набирати бистрину. Починає набирати бистрину, і вже ми потім сюди повернемося, я ще покажу вам греблю, зараз ми туди не підемо. І вона тут утворює ці водопади. До водопадів ми підійдемо, бо там вже ми будемо фотографуватися. Тут, от в цьому місці я видаю найбільшу частину інформації. Далі ми будемо майже просто гуляти. Ну, цікаво, дуже цікаво. Тому я з вашого дозволу так просто собі дещо занотовую. Підняв, він тут на задніх сторінках вся література, скільки опрацьовано було. Скільки було опрацьовано ось ці. А як його прізвище? Білецький. Пан Білецький. Пан Білецький. Скільки літератури він опрацював, щоб написати тільки цю книжку? Угу. Це який рік видання? Ой, чи 13-й, чи 12-й. А ми зараз подивимося. Тут книжка десь до половини, майже де загальна історія України. Дуже багато пересікається, видано про наше село, але воно все пересікається загальною історією України. Що відбувалося в Україні, те саме воно було тут, ми ж в центрі. Ми все пережили, все, що було тут, все було і в селі теж, все, що було в Україні. Далі йде друга частина книжки. Це вже більше конкретика про конкретних людей, конкретних виходців людей. Тут у нас із села багато відомих людей вийшло, описується. Вже, значить, чужим людям не дуже цікаво, чи це війна тут страшенна, про війну описана. Скільки тут татари, хто тут, які племена не ходили, вже через Велика Вітчизняна війна. І вже, ну, радиться, радянська влада створює, революція. Тут суцільне кровопролиття було дуже страшне. От в цьому місці, ми живемо на страшному місці, тут дуже тяжке місце. Наскільки люди приїжджають інколи такі, які відчувають дечим, знаєте, які там чуття буває, та, якісь, вони відчувають, наскільки це тяжке село. Навіть ось ми в церкву ходимо, і батюшка каже, вимолювати треба всім селом, але люди в церкву не ходять. Каже, настільки дуже крові багато, дуже. Денджа, вона тягнеться 167 кілометрів.
зустрічається вона з двома ще річками. Це Гнилий Тікич, якраз це ви були з Винегородщина, можливо, ви його десь і переїжджали. Гнилий Тікич, так. Трошки нижче йде річка Вись, і вони всі три річки зустрічаються до купки і утворюють синюху. От синюха вже впадає в Південний Буг. Південний Буг – Чорне море. Так що в нас зв'язок з Чорним морем був. І батько історії у 5 столітті, він теж сюди припливав. Був він на цих краях, він описав про древній Гіпаніс. Думали, що він описує Південний Буг, але по описах там конкретних, які розбирали його описи, доходять до того, що він Південний Буг, начебто вже як і притока Гірського Тікіча. Бо якщо по тих днях, числах як пропливати, і те, що є вздовж річки, то воно більше схоже на Гірський Тікіч, а не на Південний Буг. Хоча хто його знає, але факт в тому, що цим на цій території він був. Ми вам заважаємо? Ні, я тут частинка теж цієї історії, і моя рідня теж. Далі. В часи, коли Тарас Шевченко був у цих краях, проїжджаючи з Умані на Лихенку, здається, він заїжджав сюди і зупинився теж біля цієї кринички, помилуватися на млині, які тут стояли. Отут цілий ряд стояли млини, так як річка, і там рельєф, і вода дозволяє використовувати цю воду для руху, тому і тут було дуже багато млинів. Не тільки млини, тут працювала і пральня, і гуральня, зерно і м'яли, і мололи, круподерка була, сукно валяли. Оце все були, все цілий ряд. Тут була маленька, ну така дерев'яна була гребля, трохи підмурована, зараз її немає. Але це все тут було і працювало. І є у нас гравюра, Московський музей художній, який зберіг, то зараз я не знаю. Оце в цьому місці впізнати дуже складно, бо часи минули, була Велика Вітчизняна війна, була радянська влада. Тут трошки багато попідривали просто вибухівкою, багато земля зрівняла. То, але якщо включити уяву і добре вдивитися в кожен камінчик, і ще по моїй пам'яті, навіть при моїй пам'яті рельєф тут змінювався, то я вже згадуючи те, що було, можна уявити, яка тут була краса. Це кожен млин, і з кожного йде водопадик, з кожного крутиться колесо. І от Тарас Шевченко теж приїжджав помилуватися цими млинами. І він спитав одну жіночку, якраз в цьому місці стоячи, у вас тут така краса, чому ви так бідно живете? Але це питання, воно може існувати на Україні віками. Віками. Бо ми українці, наша доля така, що живемо в такій красі. А ми віємо, ви знаєте, гарно. Ви це кажете, я так само приїхала з Лоренці. Люди, такі хороші. Ми ще попитали. Тут дуже течія велика, Софійка. Тут це якби ще був папа мій живий. Папа, кажу, не тато, а папа. Ну, все-таки вже Радянський Союз, і в нас в сім'ї не прийнято було говорити тато. От, мені це далі незручно, для душі мені ближче, бо папа мені був дуже близький. То він говорив, я це не помічала. Коли тут жила, я цього не помічала, як люди говорять. І я, виявляється, так говорила. Я коли десь поступала навчатися, мені казали, ти з-під Гумані? А я кажу, ні, я з Буків. А, каже, з-під Гумані. Поїхала в Гумань. Пішла в Гумань? Пішла, поїхала в Гумань, да, пішла на базар, купила госелеці, сіла під гаптеку і та й пообідала. Можна я це запишу? А от тато мій і бабусі, от зараз можна знайти бабусю, вона буде говорити вам, пішла на городі, назбирала огірків, не огірки, а огірки, поле, не, гора, не орати, а горати. Там, ну навіть якщо на мене сказати Анжела, бабуся скаже на мене Ганжела. Воно так смішно звучить, але це було так. І воно навіть, оце, бо ж буки вони належать до Уманщини історичної, географічної. Це буки теж Умань, такий зараз Романтівський район, а все одно вона була Уманщиною. Навіть до Кіровоградщини, потім з Винегородщина і ще інші сусідні райони. Так, це все було історично, за козацьких часів це була Уманщина. І тому і там так говорять, і в нас так говорили. Зараз трошки інший суржик, а я вже, в мене мова вже літературна, вже не будська. Ви приїхали куди? Букськ, на Букський каньйон, село Буки Черкаської області. Так, ви приїхали в село Буки, Буцький каньйон, який каньйоном став лише 7 років тому. Взагалі це була Антонівська скала. Ви знаходитеся в селі Антонівка, яке було споконвіку Антонівкою. Буки поруч. Але історично так склалося, що 1958 рік, радянська влада з'єднала документально два села і тепер виходить Буки. Зараз ми стоїмо біля млина.
це останні із тих млинів, які стояли отут в ряду. Тут був цілий ряд дерев'яних млинів. Працювали все, не тільки млини, не тільки крупи дерли і борошно мололи, а і робили пиво. Ну, гуральня працювала, там це на гуральні що й горілку, мабуть, робили. Ця сукноваляльня працювала, сукно валяли, і пральня була, все вода працювала, все. Була гребелька, і через тої греблі подавалася вода на всі-всі. Останній цей млин, це десь уже 18 століття, він був найміцніший, тому що кам'яний, стіни метрові, півтора метрові, він витримав усі віки. Тому ці ще руїни стоять до нашого часу, тепер його відновлюють, ну це буде не млин і не музей, це просто кабак, нічого цікавого, але стіни гарні. Які знищують, які замальовують, забудовують сучасною цеглою, воно все дуже негарно, але що ми зробимо? Такі наші часи, така наша фантазія. І цей млин вистояв навіть вітчизняну війну. Він перейшов, цей берег був дуже укріплений німецькими військами, дуже сильно укріплений. Коли в 44-му році в березні визволяли наше село, це якраз Корсунська битва відбулася, вона рухалася, це Корсунська дуга в цьому напрямку через наше село, то тут форсувати річку було неможливо. Була дуже сильна повінь 6 березня. Вода йшла, оце де ми стоїмо, оце вона якраз завершилася, вона йшла попід Криниці, вона тут рухалася, і поверх каміння це все була вода, все гуло, летіло. Тут форсувати річку неможливо. І плюс німці настільки там окопалися, що їх вибити неможливо. Тому форсували вверх по річці і вниз по річці в сусідніх селах. Млин ще стояв там навіть час, місцями видно, де він був вибитий, то цеглою підмуровано, що ну, він був як фортеця для них. Ну і стоять до нашого часу. Працював він ще після війни, він працював до 78-го року. Був уже не водяний, бо тут взагалі було водяне колесо, яке вода рухала. Воно було отут, де зараз цегло підмуровано, там в тій такій ніші було водяне колесо. Вода по каналу подавалася і рухала. Але вже з радянської влади його перевели на електрику, і він працював до 78-го року, він працював на електриці. Я ще пам'ятаю, в дитинці з мамою носили клуночки зерно молоти до цього млина. Так що ще я частинка історії теж цього млина. Ну, він всіх перестояв і стоятиме, я думаю, ще довго. Далі, ви на річці Гірський Тікич. Вже я повторюся для своїх екскурсантів попередніх, але вам мушу розповісти. Гірський Тікич, він краєвидом схожий на гірську річку, але це не гірська річка, це рівнинна, звичайна рівнинна річечка. Але гірського характеру вона набуває тільки в нашому селі, тому ви всі приїжджаєте сюди подивитися, чому. Центральна Україна, такий ландшафт для України, для центральної взагалі не прийняти. Це або Крим, або Карпати, але це центральна Україна, найцентральніша, яка існує, бо я вже казала, стела, де стоїть географічний центр України, це ж школа. Це сусідній район, це на 70-80 від нас. Так що це сам центр України. І в цьому центрі протікає така гірська річка. Вона не гірська, вона рівнинна. Ну так, як скелі тут промиваються, бо тут піднімається український кристалічний щит, на якому стоїть вся Україна. Він піднімається тут вершиною. І оця вершина цієї скелі підземної, вона тут розколота, і ця водичка собі знайшла доріжку. Гірський тік тягнеться з Вінницької області, з Радівського району, там бере початок з двох озер. Тягнеться він 167 кілометрів до річки Синюхи. А Синюху він утворює, вона без витоків, вона з приток утворена. Це Гірський Тікич, Гнилий Тікич і Вис. Три річечки з'єднуються докупки, утвориться Синюха, яка біжить в Південний Буг, а вже Південний Буг – Чорне море. І я ж тут, ми з Чорним морем були історично з'єднані, бо і греки тут були, і різні племена, і торгові шляхи сюдою пролягали через Буки. Ну, було зараз як наче в центрі, а раніше було дуже, тут торгові шляхи кром пересікалися. Умань, наші Буки, от це все воно тут пересікалося. Далі рухаємося.